Друзі, у нас сьогодні відос починається з дуже цікавого пранку. Калян пішов додому, а ми взяли габайк, щоб накачати йому заднє колесо. Зараз ми йому беремо топор, розрубуємо на дві частини сидіння і розрубуємо одну з покришок, вона там вбита. А ну дай мені. Давай пилку, значить. У нас, коротше, просто лежить додаткова сідуха, плюс-мінус нормально. Зараз я покажу. Не дуже крута, але покраще, ніж у Каляна. І покришки. Саня, де покришки? Ось, коротше, в Калянова взагалі дуже погані покри, у нас є більш-менш нормальні. Тільки передні покри, задні я хотів би сидіти. А ну дай мені, дай пилку. Передні покри, мені задні понадобилися. Я сам, блядь. Стой. Ні, дай, підожди, не так. Укрот. І давай так. Стой. Зараз. Ні, нехай висить. Нехай так телепається. Ой, а ну висіли. Блять, пацани. Я бачу, що вони не роблять. Я так. Коли набрадується. Підожди, а якщо ми будемо знайомі на цю пиздить мене? Давай. Пацани, давайте тільки, блять, знайомі з передню покажу. Надо швидше мінятися. Що, передню будемо уничтожати? О, так, нехай да, буде. Передню, так, дивись, сказати. Задня покрива тут плюс-мінус нормально. Це мені буде. Передня, тільки щоб, щоб камеру не вбити. Пацани. А як тоді? Дай розбортірувати. Розбортірувати? Ні. Ну просто камеру жалко. Ми скажемо, що це Даня Мінін порубав йому сідуху, і Калян почне на нього бичку включати. Подивимось, що буде. Даня Мінін, за що ти сніп так? То собі. Саня, ну дай. Так, Даня зараз дістане камеру, щоб ми її не вбили. Бо камеру жалко, у нас немає запасних. Тікай, можна і так. Екзекуція Сінема Вільямсів. Давай. Бля, Даня тепер не візьме за Сінема кататися. Казала мені, що хейтер Сінема. Даня, ти хейтер Сінема? Так. Я покришок тільки. Давай, дихай. Хуяр рукожок. Та нормальні покришки. А там друга камера що діляє. Я бачу, в принципі, нормально. Так, а що? Там просто ще одна, чи вона погана? Її теж пізда. Я так складаю. А я зараз буду від нього тікати, блядь. А ти кажеш, Сінема погані, та вони не пиляються. Попиляй її нормально. Я бачу, тікану. Ойди. Все. Все. Так, чекаємо Каляна, скажемо, що розірвали покришку, коли качали. І Мінін психанув і розірвав йому сідуху через те, що рванула покришка. Цікава реакція Каляна. Ну, блядь, я не знаю, розбирайтеся. Ось і Калян. Калян, чуєш, тут трішки ДТП. Коротше, Мінін тобі качав покру, ось дивись. І покру розірвала. Ну, типа, дивись, тут він не винен, вона прям розірвала само, прикинь. Але, коротше, він. Дивись, він психанув і дивись, що він тобі сідухи зробив. Ну, тут уже ми не встигли нічого зробити, він взяв пилку, коротше, і накинувся на сідуху. Злий був. Та поклади ніж, Каля. Я не чому, що не почку поврізав, да, мені. Чуєш, Каля, ну я не знаю, може що придумаємо, може нехай Мінін плата, чи що ми будемо робити з ним. Краш плата, він мені, він мене 3 місяці назад брав до камеру, і каже, ти через місяць, через неділю отдам деньги. Пройшло вже почти півгода, він мені як... Він так і не віддав. По-хорошому, блядь. Іди сюди, по-хорошому, бо якщо догонюю, то й буде, блядь, больніше. Блін, ну це сильно, Калян, це гривень 300, мабуть, сідуха. Ти почув? Та ні, думаю, гривень 350. Блядь, дайте мені біту. Саня каже 350. Ну дивись, він накинувся, коротше, відпиляв цей. Тупо кончик відпиляв. І ось, дивись, ззаду тут кусок вирваний. Ну, її вже не зробиш, тупо. Їй хана, дивись. Придеться на 5 сиділі кататися. Каран, ти сильно розчарований? Фух. А тепер, якщо бачиш, що я до нього йду, виключаю цю фігню з цензура. Даня, ну підійди поближче. Підійди поближче, мій хороший. Сан, не можу, я просто не знаю, що тобі Калян скаже. А що сказати, Калян?
Колян, так а что? Я тебе колесо накачал, бежи, ты... Бежи, бежи. О, я тебе колесо накачал, там его, блядь, было в ноль спущено. Не надевай. Ты веришь? Колень. Даня, а что ты думаешь, ты будешь гроши выдавать за сидуху? А, то есть тебе, то есть получается тебе покра, камера, сидуха, получается рама мені. Ну дивись, камера реально, вона сама зірвалась, ми були, це він її дарвав, але вона вже сама зірвалась. А сідуху він сам накинувся і розпиляв її. Ну тут я не знаю вже, що йому скажеш, то що вона розпиляна. Я не знаю, Колян. Ну покру ми придумаємо щось. Зараз. Там є якась стара покра. Ні, у мене ти не зможеш поставити. Колян, а в тебе, є якась друга сідуха? Чи немає? Блін. О, знімай. Коля, міні не дай. Знімай, екзекуція. А, дивись, так в тебе ще одна покришка є під цією. Ну, їй, правда, жопа. Та це не покришка, мені здивись. Коля. А, блін, Колян, так а що ж це? Коля. Це ти не покатаєш сьогодні? Іди сюди. Та біжи, біжи за ним, біжи за ним. Та хай, не получаєш поїздів, значить, сьогодні на весь велик. Коля, тихо, блядь. Знаєш, на сьогодні цей велик повністю мій. Саня, дай нож. Ну це жопа. Ну, така, ну коротше, не ясно, що з цим зробиш. Що, Денис? Це просто жопа. Колян, ну наскільки ти по 10-бальній шкалі розчарований? Я не розчарований, я просто злий. Ти сильно на Даню злий? Подивіться, на яка в моєму, яка в нього морда. Хочеться прям підійти і... Ну реально, він щось сильно задоволений таким фіналом. Прям щасливий. Так, посчитайте, скільки зараз, типа, покра? Що, Денис, камера, фінал? А, типу, дуже до фіналу. Камера ціла. А як вона тоді взорвалася? Блять, вона накачала. Даня, а як вона зірвалася? Бо я не бачив. Чуєш? А може це Даня бреше? Може він розірвав і покришку сам? Така камера ціла, дивись. Це значить ти її розгриз. Це ти розгриз і цей? А, ну Коляна, дивись, прям ще й веселий плюс-мінус. Веселка. Ні, Коля просто в'явиться. Даня, давай так, по-чесному, це ти розгриз покришку? Чи вона реально сама? Так це він розгриз. А в натурі, я дивлюсь, ця камера ціла. Саня, іди сюди. Мразь! Колян, короче, це був пранк, все нормально. У тебе є нова сідуха і нормальна покришка. Давай ти така. Ой! Колян, не парся, все нормально, зараз зробимо. Пішли, я тобі покажу нову сідуху. Ну, вона не прям супер нова, але вона крутіша, ніж твоя та, що була. Бо в тебе підрозірована. Все, Дань, іди сюди. Та не він, все нормально, він нічого не робив. Це я. Петушара. Та все нормально, так треба було. Ти повезло. Я себе тебе догнав, я тебе не знаю. Денис. Тебе ремонт кулаків, дурак. Яка звезда лучше? Колян, дивись, плюс-мінус нормальна сідуха. Краще, ніж твоя. І покажи покришку. Основний. Покришку? Покришку. Ну там одна не... Ну вона зашита. Ну що, получше? Угу, покажи нормально. Дивись, Колян. Максис. Да, це нормально. Колян, дивись. Єбать! Максис не старта, дивись, все нормально з нею. Єбать, насочно, блядь! Це у нас два. Два і два. Короче, Колян, це був пранк, все нормально, у тебе плюс-мінус нова нормальна покришка. Ооо! Чемпіонський. Ця зашита, я б її не ставив, вон там, дивись. Охуєнно. Вона зашита. Єбать! Все нормально, Колян, тепер не злий? Так. Ну просто ти щоб піднімав, йому повезло. Денис, він дивиться на нього і вже отак взяв сідушку, поняв. Так, тепер вопрос, у кого є 5-6? Я на злого сьогодні не брав. Та Колян ножа схопив в самому початку. Я ж наперенувався. Денис, чуєш? Ось... А, пан, ти ключ 15 на школі там. Ого, ти його знайшов, наприклад.